Грудне вигодовування – здоровий початок життя. Зоя нещодавно народила третю дитину. Як і двох старших, малого Дмитра буде годувати грудним молоком. Для діток це корисно. Дуже. Мамине молочко – найкорисніше, що може бути в природі. Старших дітей жінка годувала до півтора року. Цього разу планує не змінювати традиції. Дивилась по дитинці. Якщо менше вже просить грудь, ну, тоді вже більше такого підкормлювали. За словами лікарів, материнське молоко – це унікальний продукт харчування для немовлят, який покриває всі потреби дитини в поживних речовинах. Також грудне вигодовування забезпечує дитині гарний імуностимулюючий ефект та захищає від інфекційних захворювань. Нічого кращого, ніж грудне молоко для немовляти природа не придумала. І молоко кожної жінки ідеально підходить кожній дитині. Стандартний термін грудного вигодовування – до 2 років. Попри це, в Україні лише 29% дітей до 6 місяців знаходяться на грудному вигодовуванні. Варто зауважити, що понад 95% жінок мають можливість давати молоко. В популяції практично немає жінок, які не можуть вигодовувати груддю. Доведено, що 3% жінок всій популяції тільки мають гіпогалактію або агалактію, тобто мало або взагалі відсутність молока. Тобто кожна жінка може годувати свою дитину. Найважливішим для породіль – це бути вмотивованими до годування, кажуть лікарі. Адже головну роль у появі молока відіграє саме ментальний стан жінки. Тому одразу після народження між мамою та дитиною відбувається фізичний та психологічний контакт. Коли дитина народжується, в першу годину народження ми прикладаємо дитину до груді. Це перше правило для того, щоб перший такий стандарт для того, щоб була правильна гарна лактація. Потім відбувається контакт шкіра до шкіри. Мама обов'язково перебуває разом в палаті з дитиною, тобто це все емоційний, психологічний контакт. Своїм непростим досвідом на шляху до годування ділиться пані Катерина. Вона народила хлопчика на 29-му тижні, тому дитина народилася ослабленою. Через стрес у жінки пропало молоко. Попри це вона не здалася. Ми тут дуже сильно займалися, все те по нових технологіях, як правильно розписано, от як в інтернеті, так і тут. Розминали, і таблетки було таке, що пили, щоб воно все прикладали до груді, займалися кенгуруванням. Згодом молоко таки відновилося. Нині мама разом із дитиною готується до виписки. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».